Шахта «Бутівка» – наочний посібник наслідків війни на Донбасі. Через запеклі бої, що точилися на цих позиціях останні 6 років, не вціліла жодна будівля. Але останнім часом тут незвично тихо, кажуть бійці. Після нормандського формату ситуація більш-менш, скажімо так, ну, більш-менш стабілізується. Я не скажу, звісно, що на всі 100% однозначно все гладко, я не скажу, але тим не менш, як би, стало більш-менш як би, спокійніше. Ніби дотримуючись режиму тиші, ворог припинив на цій ділянці мінометні та гранатометні обстріли. Проте вдався до більш підступної тактики, яка за останні 5 днів забрала життя 2 українських вояків. Постійно снайпери, навіть обстрілів, по суті, ніяких, ну, постійно, ну, потери серед наших парней із-за снайперів. Їм запретили стріляти, а снайпер чого? Один вистріл, один убитий. Корективи у дії військових вносить і мінлива погода. Напередодні вранці на позиції впала мла. Армійці посилили спостереження, адже за таких умов виявити противника на великих відстанях не допоможуть навіть спеціальні пристрої. А чутно ворога іноді дуже добре. Через день буквально у них гул техніки йде переміщення. Не знаю, що у них там відбувається, може ротація, не ротація, але гул техніки йде постійно, причому тяжело. Танки, БМП, БТРи, ну такое ми слышим частенько. Тиша тут не стільки радує, скільки насторожує, кажуть бійці. Тому що ворог уже не раз давав зрозуміти, будь-які домовленості для нього існують лише на папері. Єгор Логінов, Олександр Хлинін, інформаційна програма «Дзеркало».